Всім привіт! Сьогодні мені прийшла ось така посилочка. Тут у нас папка. Зараз спробуємо її відкрити. Хочеться її пошкодити. Ось така папочка. Іероглифами, наш чудовий Аліекспрес. Ось така папочка. Тут в ній в мене буде моя колекція побігових монет України. У мене є підбірочка монет по видах і підбірочка монет по роках. Треба буде розкласти, потім покажу вже, як це буде виглядати. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.